В ніч проти 3 жовтня росіяни обстрілювали Широківську та Очаківську громади, а також місто Миколаїв без поранених. Команда волонтерів безкоштовно відновлює дах на одному з миколаївських багатоквартирних будинків. Військові показали, як працює по цілях розрахунок реактивної артилерії. Збройні сили Російської Федерації продовжують обстрілювати територію Миколаївської області, повідомляє обласна військова адміністрація. Так, у Миколаївському районі під обстріл потрапила Очаківська громада. О 6:10 зафіксовані влучання в акваторію міста. Постраждалих немає. В Баштанському районі російська армія обстріляла Березнегуватську та Широківську громади. В ніч проти 3 жовтня вибухи лунали біля села Широке Широківської громади. Постраждалих немає. Близько 4-ї години ранку 2 жовтня в Миколаєві пролунали потужні вибухи. Російські війська обстріляли місто ракетами С-300. Перший приліт був поблизу 4-поверхового будинку. В одній з квартир перебувала Юлія. 4 часа. Я проснулася від того, що були взриви. У мене ноги в крові всі. Я в чому була, в тому вискочила. Більше я нічого не можу сказати. З вашої клуб? Все повністю, окна вилетіли. 29 вересня внаслідок вечірнього обстрілу Миколаєва касетними боєприпасами загинув чоловік Юлії. Сьогодні жінка ледь сама залишилась жива. Муж погиб, коли вона не соблюдила. Зараз їду отвозити речі в вторник похорони. Внаслідок обстрілу зайнялися 2 квартири в одному з будинків. Там прилетіло, ніхто не знав. Потім був взрив во дворі на підстанції. Полетіло ще більше. Поки стали розбирати, що чого, на третьому етажі почався пожар. Там вже швидко всі виходили, тому що було дуже ядовитий дим. Швидко-швидко всі дружно друг друга обступили, перекошені двері, щоб можна було якось вилетіти вниз, тому що дим був. Горело что-то химическое, там человек делал ремонт. Другий приліт був біля трансформаторної підстанції. Через вибухову хвилю пошкоджень зазнав будинок навпроти. В 3:49 прилетіло 2 ракети, виходить, во двор і в сусідній дом. Я коли прийшов, все розвалено. Окна в спальні, на кухні, в залі, двері входна, все, нічого немає. Ось такі от осколки були в залі. Я був на роботі. Да. Тобто я минут через 40 прибіжав, що я побачив, що пожар горить недалеко роботи. Внаслідок нічного обстрілу пошкоджено 4 багатоквартирні будинки, електромережі та газопровід. Частина будинків залишилася без світла. Ремонтні бригади від самого ранку працюють на місцях та ліквідовують наслідки, повідомив мер міста. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Протягом доби 2 жовтня на території Миколаївської області сталися 3 пожежі. Горіли вантажівка, суха трава та сміття. У ніч проти 3 жовтня в Миколаєві зайнялось в одному з житлових будинків. Жодне займання не пов'язане з бойовими діями. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Втрати російських військ станом на 3 жовтня. Особовий склад – близько 60 тисяч 430 осіб. Танки – 2380 одиниць. Бойові броньовані машини – 4991 одиниця. 1405 артилерійських систем. 338 реактивних систем залпового вогню. 176 засобів протиповітряної оборони. 265 літаків, 1026 безпілотних літальних апаратів, 228 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3811 одиниць, спеціальна техніка – 131 одиниця, 15 кораблів та катерів, збито 246 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Працюю от на такій от машині БМ-21 «Град». Це система залпового вогню для ураження як живої сили, так і броньованої, легкоброньованої сили. Від початку повномасштабної війни «Ворон» працює на бойовій машині «Град». Вона допомагає українській піхоті, зупиняє та знищує колони ворога. От з початку війни, почалася ця війна, я мобілізувався і прийшов в цю батарею, і одразу почав на цій машині працювати.
У нас є планшет, на цей планшет скидають координати. Ці координати ми вбиваємо в спеціальну програму. Ця програма розраховує нам потрібні, як це правильно сказати, цифри, які треба виставити на бусоль. Бусоль вже орієнтує машину, я орієнтую вже машину по бусолі і ставлю її в напрямку стрільби і відпрацьовую по цілям. Ні, звісно, складнощів ніяких вже немає. Вони всі вже відпрацьовані до автоматизму і зараз ніякої складнощів немає. Це все дуже просто, легко. Просто, треба трошки думати головою, що ти робиш. Керувати бойовою машиною «Град» не складно, розповідає військовий. Він отримує від командування координати ворога, виставляє необхідну кількість снарядів та відпрацьовує по цілі. Це пульт керування системою залпового вогню 21 БМ «Град». Тут все максимально просто. Виставляєш потрібну кількість снарядів, яку ти хочеш стрільнути, включаєш на автомат і нажимаєш на гашетку і пускаєш. Все дуже доволі просто, нічого складного. 40 штук заряд. Можна залпом стрільнути 40 штук, можна по одній, по дві, по три, по п'ять штучок стріляти. А як ви вирішуєте, скільки снарядів запустити? Нам дають команду, кажуть, по цілі відпрацювати 1, 2, 3, 5, 10. Неможливо, скільки штучок нам. Нам кажуть це, ми самі не вирішуємо. Ворон розповідає, до своєї роботи вже звик. Утім, досі не може повірити, що російські війська обстрілюють мирне населення. Не сказав би, що дуже складна, але ворог намагається обстрілювати наші позиції, цивільні будинки цивільних людей, але смисл від цього всього. Він намагається, а толку в нього ніякого немає. Він тримує гідну відсіч і потім залізе в свої рани. Вони стабільно обстрілюють цивільні, той самий Миколаїв, вони стабільно обстрілюють в один самий той час, кожен день. Тобто в них особо нічого не змінилося. Зі сторони Херсонщини система МС-300. Вони б'ють по Миколаєву, так само касетними снарядами вони б'ють по місту. На жаль, гибнуть люди через це. Настрій, бойовий настрій. Правда, трошки люди заморилися вже, тяжко, але все одно бойовий настрій і готові нищити, так і далі, окупантів, які нищили до цього. Для відпрацювання по цілі військові виїжджають на позиції. Після стрільби оперативно покидають місце, так як ворог може обстріляти їх у відповідь, розповідає Ворон. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Перші квадратні метри нової покрівлі збирає Юрій. Чоловік приїхав з Одещини на волонтерських засадах. Зараз, на даний момент, ми, виходить, знімаємо старий шифер, тому що йому, є частично дуже повріжджений, і перебиті доски. Тобто ми це міняємо все на нову доску, тобто тут видно, доска є, і вже готова доска. І, в принципі, міняємо на новий шифер. Тобто, тяжкої роботи такової немає. Тобто, у кого руки правильно ростуть, тобто, це не тяжко. Голова ОСББ цього будинку Руслан Бузик говорить, що заливати верхні поверхи почало одразу після обстрілу. Во-первых, в день прильоту вже там лил дощ. Слава Богу, опять же, департамент спочатку предоставив тенти, которыми ми там вже дыры, которые были слишком большие, мы как-то их там уложили, то есть критичний момент ми убрали, але все одно, слава Богу, дождались. В п'ятиповерхівці живе понад 25 сімей. Деякі люди допомагають на горищі, де тривають роботи. Підготовлюю пространство для того, щоб ребятам було краще працювати. Клеенка для устранення утечки від дождя на время. Як вона тут з'явилася? Коли? Вследствие взрыва крыша сгоріла. Крыша повредилась, закрыли клеенкой на время. В департаменті житлово-комунального господарства розповіли, що на ці роботи видали 100 дерев'яних направляючих, стільки ж шиферин та 50 кілограмів покрівельних цвяхів. Плануємо допомагати, якщо назбирається також група людей з ваших мешканців миколаївців, для того, щоб ми змогли об'єднуватися і далі робити якісь об'єкти. Тобто розбір завалів. Можливо, ще забивання дверей, вікон листами USB для того, щоб спіти до зими. Добровольці – це команда людей з різних міст та областей. Вже працювали та працюють в Києві, Харкові та інших містах, де від обстрілів російських військ також пошкоджені покрівлі.
Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків, Суспільне новини, Миколаїв. Це Ростислав. Він директор міжнародного благодійного фонду «Welcome to Ukraine». Каже, волонтери з перших днів повномасштабної війни. Допомагають йому в цьому не тільки члени команди, а й небайдужі українці та люди з європейських країн. Ми почали отримувати допомогу, але велика проблема була з логістикою. Я знову почав шукати варіанти, як тепер цю допомогу доставити. Я почав дзвонити бізнесу великому, почав дзвонити фондам. Допомагає здебільшого військовим та їхнім сім'ям. На початку повномасштабної війни також займався евакуацією до Болгарії. Про свою роботу звітує на сторінці в Фейсбук. Каже, в команді нині 22 людини, 16 з яких наразі в Миколаєві. Є атовці у мене в команді, у мене є програмісти, є юристи, які були в окупації. Мій зам, молода дівчинка, яка вийшла з окупації з Херсона. Це мега круті люди. Сьогодні чоловік привіз в одну із миколаївських лікарень 3 ящики з медикаментами, шприцами, пінцетами, очисними розчинами, яку передала сім'я етнічних українців, яка зараз живе в Іспанії. Лікар Віктор Закирничний каже, вдячний за допомогу. Ми сказали, які в нас потреби, а Ростислав сказав, які є в них можливості. І ми дійшли до консенсусу в цьому питанні, що в принципі це такі розхідні матеріали, які потрібні завжди. Колись дівчинка в нас працювала, її чоловік співробітник з Ростиславом. Так через друзів ми знайшли друг друга. Ще одна видача відбулася безпосередньо на штабному складі. Військовий Олександр каже, отримує допомогу від організації вже в четверте. На даний момент отримали картоплю, цибулю, моркву, буряк, капусту. Ростислав нам сало дав, смальцю, тобі ж таке, продукти, засоби гігієни, теплі речі, одіяла. Таке ж немало важливо, то це спальники. Минулого разу нам доставили, цей раз була можливість заїхати, то ми заїхали. Надалі фонд Welcome to Ukraine планує відкрити філіал в Києві. Зараз шукають приміщення. Також вже є домовленість з фондом Асоціація українців регіону Мурсія щодо постачання в Україну дитячого харчування. Ростислав каже, зараз шукає нових охочих допомагати волонтерам в їхній роботі. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.